Так, ми зараз з вами знаходимося на шкільному подвір'ї. В якому ж селі ми з вами, діти, живемо? В селі Пушкове. А до складу якої держави входить наше село? До складу України. Ці дерева, кущі, травичка, вся природа, поля, ліси, степи, все, що оточує нас і знаходиться зараз навколо нас, це Україна, це її багатство і її краса. В усі пори року приваблива наша земля. А яка ж зараз пора року? Весна. Весна. А який місяць нині порядкує на землі? Місяць травень. А які ще весняні місяці ви знаєте? Березень, квітень, травень. Травень, добре. А як же цей місяць, що зараз настав, змінив нашу природу? Як він змінив? Стало тепло. Так, ще. Розквітли? Квіти. Так, ще. Трава. Трава з'явилась зелена, гарна, добре. А які зараз звуки ми чуємо у природі? Пташки співають. Ще? Листя. Шумить листя, бо сьогодні вітерець. Добре, а ще? Джмелі літають. Так, бджілки, джмелі літають, добре. А які ж кольори переважають весною? Якого кольору зараз більше? Подивіться. Зеленого кольору більше. Правильно. Добре. У травні буяє і розквітає природа. Хто ж приніс всі ці зміни в нашу природу? Сонечко. Сонечко. Якби не було сонечка, то змін би не було. Бо сонечко несе нам тепло. Добре. Чому ж пахнуть квіти, Даша? Чому пахнуть квіти? Бо їм сонце світить. Чому річка грає? Чому птах співає? Бо їм сонце світить. Весна чарівниця, не наче цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалка ясна. Ці квіти весняні, веселі, кохані. З листям виходять, голівки підводять, оснутимо вогоду, сонця ясного. Добре, давайте, діти, подивимося, яка ж зараз у нас погода? Сьогоднішній день давайте. Теплий, теплий, світлий, сонячний, світлий. І ще трошки що? Вітряний день. До нас прилетів вітерець. Добре, ми з вами знаходимося зараз біля якогось кущика. А ну слухайте, я про цей кущик загадаю загадочку. Кущ двохмяний, в травні квітне, срібних зірочок разок, синіх, білих чи блакитних, звуть усі його. Бузок. Правильно, це кущик бузку. А скажіть мені, будь ласка, бузок – це кущ чи дерево? Кущ. А по чому ви бачите? Давайте оглянемося. Що ж це кущ? Багато стовбурів. А в дерева стовбур? Один. Один. Ми визначили з вами, що це кущ. А скажіть, будь ласка, кущ високий чи низький? Високий. Високий. Добре. А в кого вдома є бузок? У мене. І в тебе є. А в тебе, Люда, є бузок? Да. Є. А в тебе, Михайло? Є. І в тебе є бузок. Добре. А якого ж кольору бузок у тебе вдома, Михайло? Білий і фіолетовий. А в тебе, Люда? Блакитного кольору. А в тебе, Дарина? Біло. Біло. А в тебе, Крістіна? Фіолетово. А в Юлі якого кольору бузок? Фіолетового. Так. А в тебе, Наталочка? Білого і рожевого. Білого і рожевого. Ми з вами з'ясували, що бузок буває різних кольорів. А як ви думаєте, щоб виріс такий великий кущ бузку, скільки треба часу? Багато-багато років. А зверніть увагу, ось там у нас маленький кущик бузку, подивіться, який ми з вами посадили і зараз полиємо. Він тільки-тільки почав розвиватися і прийнявся. Бачите, скільки років, скільки часу, скільки праці треба, щоб цей кущик перетворився на такий яскравий, гарний кущ бузку. Зараз ми його з вами полиємо. Біжіть, Юлічка, з Наташечкою, полийте той бузочок. Так, Наташка, деревце подержає, Юлічка буде полити. Добре, ставайте, дівчата, на місце. Сьогодні наш дітський урок має назву «Бузкове диво». Я вам хочу сказати,
що про цю незвичайну рослину, про яку ми з вами будемо сьогодні говорити, не дарма звуть бузковим дивом. Давайте подивимося, на що ж ми йшли з вами дивилися, на що схожий бузковий кущ здаля, на що? На великий букет. Так, да, на великий прекрасний букет. У дворі тут у садку знайшли місце для бузку, посадили тут давненько саджанці маленькі, а тепер ясної днини, лиш до нас весна прилине, розквітне бузкове диво, кущі ніжні і красиві. А як у вірші названо бузок? Бузкове диво. Бузкове диво, гарно треба казати, добре. Давайте підійдемо і подивимося. Візьмемо в руки листочок. Погладимо. Який він на колір, дітки? На колір. Якого листочок кольору? Зелено. А з другої сторони переверніть листочок. Світло-зелено. А на дотик який листочок? Холодний. А давайте трошки потримаємо його пальчиком. Що ви відчуєте? Тепло. Листочок вам віддає тепло своє. Значить, він живий. Він не холодний, а який? Теплий. Добре. Подивіться всі на мене, дітки. Добре. А тепер ми з вами вдихнемо глибоко повітря. Що ми відчуваємо? Запах. Який запах? Приємний? Так. А що ви думаєте, що це пахне? Бузок пахне. Давайте понюхаємо, повернемося. Кожен візьме собі суцвіття, бузку в долоньки і понюхає його. Гарно пахне бузок? Так. Так, дуже гарно бузок. А як ви згадаєте, я вам давала завдання додому, коли ж найбільший запах у бузку, найсильніший? Ввечері. Бузок пахне найсильніше ввечері. Правильно. А на що ж схожі, дивіться, ці суцвіття? На пірамідки. На маленькі пірамідки, правильно. Я вам хочу розказати, що у цій пірамідці дуже багато квіток. І чим більше суцвіття, чим більше кетяв, ось дивіться, так поверніться, дивіться, яка велика гілка, ось, яка красива, великий кетяв, бачите? Тут може бути від 100 до 400 квіток у цьому суцвітті, дуже багато. Це маленьке суцвіття. Подивіться уважно на квіточку, подивіться, на що схожа ця квіточка? Одна єдина. На що? На зірочку. Маленька чотирикутна зірочка. Бачите? А далі тут отака трубочка. Зірочка ця сидить, наче як на трубочці. Бачите? Але є не з чотирма пелюсточками, а є з п'ятьма. І колись це називали дитячим щастям. Хто знаходив таку квіточку з п'ятьма пелюсточками, то її з'їдав і казав, що я буду щасливим. Це моє щастя. Як ви думаєте? Чого ж він оце такого кольору? Бузкового, лілового, не знаєте? Зараз я вам розкажу легенду. Коли настала весна, і богиня квітів Флора пішла будити сонце, щоб на кінець швидше побачити чарівний одяг дерев, почути спів пташок, вдихнути аромат квітів, почувши поклик Флори, сонце з богинею веселки Ірис зійшло на землю. Перемішало всі різнокольорові фарби веселки з золотим промінням, богиня квітів почала прикрашати ними луки, поля й дерева. І скрізь, куди падали при її промінці, з'являлися квіти. То голубі, то червоні, то жовті. І в кінці кінців залишилася одна єдина фарба – лілова. І оцей кольором богиня Флора замалювала квіти на бузкові. І з того часу є назва кольору. Кажуть, бузковий кольор. Да? Так що в нас квіти бузкового кольору. Але є бузок ще й білий, є бузок синій, є фіолетовий. Але колір називається бузковий. Я вам хочу, діти, розказати, що якщо є квітка, то обов'язково є плід. І ось я хочу вам показати плоди бузку, які залишилися тут. На цьому дереві з осені, бачите? Ось вони такі сухенькі, там є насінинка. Як ви думаєте, якщо ми зберемо ці насіння і посадимо в землю, виросте з нього кущик? Виросте, діти. Не зовсім такий, як бузок, буде спочатку маленький, тендітний, тоді буде рости краще. А вдома, як садять бузок, як ми з вами той кущик посадили? З чого? Да, ми там знайшли під кущиком молоденький паросток, да? Викопали його і посадили в друге місце. Отже, бузок розмножується як насінням, так і паростками. Насінням розмножують вчені, коли виводять нові сорти.
Це називається, діти, селекція. Селекцію діти займаються в науково-дослідних інститутах, на випробувальних ділянках. Сіють таке насіннячко, схрещують його з другим сортом і виводять нові сорти буску. Я хочу вам сказати, що в світі є 1000 сортів буску різного. У нас в Україні 200 сортів. Є такі сорти, які звуться Богданський-Хмельницький, Вогні Донбасу, Мальва, Калина. Дуже різні назви сортів. Але щоб вивести новий сорт, треба взяти оце насіннячко. А щоб просто пересадити, треба взяти той маленький зелений пагінчик і пересадити його в друге місце в землю. Доглядати, поливати, і тоді він обов'язково прийметься. Зрозуміли? Так, добре. Але це ще не все. Де ж узявся бузок на Україні? Бузок до нас завезли колись дуже-дуже давно стародавні греки. І в Греції він називається, має назву сірінга. Сірінга, да? Сірінга на грецькій мові – це трубочка. Трубочка переводиться з грецької. Ми не знаємо, чи це трубочка ось ця, що я вам тільки що показувала в квіточці, чи це те, що гілочку бузку, як розрізати, вона там порожня, і з тих порожніх кусочків, шматочків гілочки робили різні свистульки, різні палички виготовляли. Ми не знаємо, як це воно все сталося, але на грецькій мові означає воно сірінга. Ще я вам хочу сказати, що бузок не тільки красу нам приносить, а ще з бузка одержують ефірну олію, яку використовують у парфумерії для виготовлення різних запашних туалетних вод, парфумів різних. Ви ж чули, який сильний запах у бузка? От з цього, з цих квітів виготовляють ефірну олію для парфумерії. Добре. Я вам хочу сказати, що у творчості Василя Олександровича Сухомлинського, а в нас зараз урок мислення в природі по Василю Олександровичу Сухомлинського, є багато творів про бузок. Є оповідання «Кущ бузку», де розповідається про те, як діти так точно, як ми з вами пересадили бузок і доглядали його. А є оповідання про те, як діти наламали дуже великі букети бузку і принесли свої вчительці. А вчителька не зраділа тим квітам. Їй було жаль, що діти обламали кущ і знищили. Адже ви знаєте, що якщо квітку зламати, то ж вона що? Загине, вона помре. А зараз ми з вами тихесенько заглянемо ось туди між гілочки. Що ми там бачимо? Гніздечко. Треба дуже-дуже тихесенько дивитися. І я вам, бачите? Бачите гніздечко? Бачите, повертайтеся до мене. Я вам хочу розказати, що в тому гніздечку вже є яєчко. І там сидить маленька пташечка. Підходити, брати і зачіпати ті яєчка не можна. Бо що може бути, діти? Ви знаєте, що може бути? Що може бути? Покине яєчка і не висидить діток, да? А якщо вже там будуть і пташенятка, то вона і пташенят покине. І вони що? Помруть. Значить, це робити, Мішенька, особливо ти, не треба ні в якому разі. А зараз ми з вами складемо ручки в долоньках, ось так, і уявимо, що у вас в руках оте маленьке-маленьке безпорадне пташенятко. Давайте закриємо легенько долоньку, прикладемо її до своїх уст і зігріємо те пташенятко своїм теплом. А тепер прикладемо його до свого сердечка, дамо йому тепло свого серця, відкриємо долоньки і випустимо пташенятку. Воно полетіло. Воно вдячне вам за те, що ви його врятували і не зашкодили йому. Зрозуміли? Добре, а тепер закриємо легенько очки ручками і уявимо, що ви хмарка. Я хмарка, велика, пухнаста, я легко вільно плаваю в синьому небі. Мої руки легкі, вони допомагають мені летіти. Я підвожу очі вгору, всім своїм тілом дихаю повітря, наповнююсь вологою. А я можу напоїти кущем землю і полити той бузковий кущик, який ми з вами посадили. І потоком дрібних крапель падаю на землю. Відкривайте очі. Як ви бачите тепер землю? Який колір? Яскравіш? Зеленіша травичка? Так. Яскравіше сонечко мам в очах? Добре. А тепер я буду
починати віршик, а ви будете закінчувати. Ми зараз складемо віршик, який ви вдома запишете свої зошити. Ой, красуне весняночку, подаруй нам співаночку, бо прийшли ми у садок та й побачили бузок. Молодці. А на ньому квіточки, як весняні, цілочки. Дуже добре. Біля нього так красиво, це аж бузкове. Диво. Молодці, дуже добре. Я хочу закінчити наш урок мислення у природі такими словами. Коли ще в дитинстві я квітку зірвав, і вона загинула. Я спіймала метелика, і він помер у мене на долині. І тоді я зрозуміла, що доторкнутися до краси можна тільки серцем. Запам'ятайте, краса живе і буде жити тільки в ваших серцях. Майте чуйне, щедре, велике й добре серце, щоб знайшлося в ньому місце і цьому кущику бузку, і маленькому метелику, і бджілці, і зеленій травичці. Все, про що ми згадували і розмовляли, нехай лишить слід сьогодні в вашому серці. Нехай озветься добрими справами. Я вірю, що неодмінно так і буде. Саме цього вчать на світлі твори Василя Олександровича Сухомлинського. Нехай вам світить сонечко і посміхаються зірочки. Дякую.